Стоятиме ветеранам київського «Динамо» команда Вишнівських футбольних «Реал». Вишневе проти київського «Динамо». Шановні товаришки, право першого удару по м'ячу надається організаторам і почесним гостям свята. Отже, зустрічаємо овацією заслужений майстер спорту Андрій Піва. Перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко. Вишнівський міський голова Ілля Тіков. Очільник Київської обласної федерації футболу Олександр Тютюн. Арбітр матчу, заступник голови Київської обласної федерації футболу, очільник Києво-Святошинської районної федерації футболу Валерій Шалий. Ах, яка техніка, які удари! Аплодуємо почесним гостям і організаторам матчу. Віталій Циганков, номер другий, капітан команди, заслужений майстер спорту Володимир Бессонов, номер 14, майстер спорту міжнародного класу Олександр Данін, номер 4, майстер спорту міжнародного класу Валерій Чернікова,
номер 15, майстер спорту міжнародного класу Олександр Радченко. Номер 5, знаменитий динамівець Києва і гравець Борисбена Андрій Аненков. Номер 3, багаторічний тренер юнацьких збірних України, київський динамівець Юрій Мороз. Номер 7, Ігор Костюк. Номер 6, заслужений майстер спорту Юрій Дмитрулін. Номер 9, Артем Яшкін. У нашій команді ветеранів київського «Динамо». Номер 10, Віктор Насташевський. А тепер слухайте уважно. Номер 11, наш Вишнівський, знаменитий футболіст Юрій Миколаєнко. Номер 17,